Місто професії – всеукраїнський дитячий профорієнтаційний проект. Дніпро – сьоме місто країни, яке цього року приймає фестиваль. Хоч і дитячий фестиваль, але все по-дорослому. Вибір професій, паспорти і навіть зарплати. Це паспорт нашого маленького гражданина, який приходить до нас в міст. Цей паспорт є такою трудовою книжкою. На локації вони працюють, їм вписують професію, по якій вони працювали, і платять зарплату. В одні руки на одній площадці дитина може заробити 50 гривень. Це така валюта спеціальна нашого міста професії. Потратити їх можна в нашому магазині. Цей магазинчик сувенірний, там і сувеніри, і сладості предоставлені. Діти у захваті від гри у дорослу роботу. Вони сміливо пробують себе у ролі перукаря, кондитера, бармена, роботехніка, пожежного або флориста. Батьки і самі не проти повчитися новому, але за малими не протовпишся. Але чим більше вибору в дитини і можливості спробувати, тим краще, кажуть дорослі. Дуже важливо, щоб вже діти з маленького віку вже могли определитися, які професії їм подобаються, і підлітковому віку вже так розуміли, ким вони хочуть стати в майбутньому. Ми вже встигли сходити на пожежній машині, до скорої допомоги і на пункти радіаційної захисту. Ми сюди прийшли для того, щоб дитина побачив. Во-первых, наш дитина дуже цікавиться спецтехнікою, і це дуже цікава інформація. Как бы для общего развития, чтобы она это все видела, все знала. На самом деле масса интересных мест, которые мы уже успели посетить. Алиса, что тебе понравилось больше всего? Пожарная машина, я хочу залезть. Ну, мне больше нравится профессия полицейский. Мне нравится, что машины как бы крутые. Ну, я не буду брать взяток и буду делать задания, которые мне скажет начальник. Что тебе больше всего понравилось вот из того, что ты видел? Создавать роботов. А что тебе вот нравится в роботах, в робототехнике? Что можно создавать роботов, что они будут всю жизнь своему создавателю. Представники професій і самі раді поділитися з маленькими працівниками секретами своїх занять. Показуємо перечень професій, по яким ми готуємо спеціалістів. Це токаря, електрогазосварщики, електромонтери, автослесаря. Представим спектр поделок, которые дети сами изготовляют на уроках производственного обучения. Чаще всего спрашивают, как это все делается, насколько это делается долго и тяжело ли это выполнять. В принципе, тяжелого особо ничего нет. Все делается легко, если детям что-то непонятно, мы им всегда подсказываем, помогаем. Показываем способы, как делаются коктейли, как они гарнируются. То есть у нас есть различные сиропы, у нас есть различные гарнировки, у нас есть мастер-классы по складыванию салфеток, у нас есть мастер-классы по взбиванию в шейкере и все такое. Детям мы рассказываем, какими приборами пользуются химики-дозиметристы, какими средствами защиты, какая аппаратура стоит на вооружении госслужбы по чрезвычайным ситуациям. Практически проводим с ребятами лекции, пробуют работать с приборами. Я думаю, это полезное мероприятие. В целом они должны с детства понимать, уже где-то, может быть, делать какие-то маленькие шаги в сторону каких-то либо профессий. Кто с детства хотел быть пожарным, но ни разу не видел пожарной машины, а здесь это прекрасная возможность. Здесь мы проводим мастер-класс по робототехнике, программированию. С ребятами строим роботов и управляем ими. Обязательно нужно определяться с профессией с самого раннего возраста, чтобы потом в дальнейшем развиваться в этом направлении. Четвертий сезон «Міста професій» у Дніпрі завершився, але вже ясно, що буде і наступний. Попит на цікаву профорієнтацію величезний. Сподіваємося, наступного року в проєкті з'явиться і професія тележурналіста. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.